Якщо чітка та строга геометрія – це ваше, то подивіться на цей витриманий та приємний оку постільний комплект з натурального сатину від преміального бренду La Scala. Така постільна білизна буде ідеальним вибором для сучасних людей, які після насиченого робочого дня бажають спокійно відпочити, розслабитися та відновитися. Дизайн зі спокійним геометричним малюнком, без кричущих кольорів, чудово впишеться в сучасний класичний інтер'єр і завжди залишатиметься актуальним попри віяння моди. Преміальний текстиль створить гармонію у вашій спальні і радуватиме своєю невибагливістю довгі роки.